с них. Блять, я так с вами упала. Что я вам кажу? Все добре. Упали, так. Блін, у мене тепер недобрий телефон. Сидить, стоїть. Да, блядь, файно. Люкс FM. Трохи він вже не так стоїть, як стояло. Добре, добре. Привіт, таке ясне сонечко, сказати Лора. Дякую, дякую. Та ну, це реально не добре так. Люди. О! Так краще. І що ти саме при саме красивий, він добрий, і ласкавий, лучша дівчинка у всьому. Thank you. Hello, hello, hello. Thank you very much. Хотіла б з такою гарною дівчиною познайомитися, тільки, будь ласка, чесно око. Thank you. Тільки наступила осінь, пора спати, бай-бай. І таке то діло. Солошко, ще хочу тобі правду, ти мені сильно, присільно понравилась. I'm please beautiful princess. Це новоня. Thank you very much. Только наступила осінь, пора спати. Bye. Я дуже сьогодні зазвую. Дякую. Дякую, Дмитрий, за трояндочку. This my life. In my life. Ноль дев'яносто сім. Сорок дев'ять, п'ятдесят сім. Не знаю, нащо, але окей. How are you today, princess? Good. How are you? Ну, так, наступила ось. Пора спать, бай-бай. Я тебе люблю, сонечко. Прикольно. I'm good. Я добрий, Берлін. Good, супер. Якщо така красива дівчинка не замужем. Не замужем, не замужем. Що ранок? Ран. Не ранку, мар. Тільки наступила осінь. I'm good. I'm very happy to see you. Thank you. Сонечко, почему рано? Нормально, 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 нереально.
нравится песня. Лапуська. Люблю. Я люблю, когда мой майн поджигает. Thank you very much. Так, мене це не на роботу. Давайте переставимо камеру. О, thank you. Thank you за розочку. Опа. Дякую, thank you. Що, сонечко, хочу спросити, можна тільки один вопрос, хочу спросити, можна? Можна, можна. I love you. Що? Нічого не поняла, чесно. Що я хотіла? Своїми словами, ок. Окей. Thank you. Губки у мат. Добре, що ти прийшов. Конець того. Да. Thank you. -100. Ничего не поняла. Привет из Ірпеня. Привет.